Він був прекрасно обізнаний про стан міжрасових взаємовідносин між людьми в країні. І він ніколи не зраджував своїм принципам. Я урочисто присягаю прапору, білому прапору. Я урочисто присягаю прапору Америки. Ті, хто називають тебе чорним або нігером, мають на увазі, що ти не американець. Тож я присягаю вашому прапору. Ні, мене ніхто не змушує, просто закортіло кудись присягнути. Так, я присягаю. Сполученим Штатам Америки. Що обов'язково доживу до того дня, коли вони стримують усі свої обіцянки, що давали жертвам, яких називають своїми громадянами. І чорним гетто, і білим гетто, і японським гетто, і китайським гетто, усім гетто у світі. О, так я присягаю. І по повній програмі клянусь. Чарльз відкрито робив те, на що в більшості з нас просто бракувало духу. Тільки він тоді мав ту самосвідомість, яка в нас самих, на жаль, спала міцним сном. Вся ця неймовірна мінливість його особистості. Все це грандіозне різноманіття рівнів виразності, і глибина, і так далі. Всі ці якості негайно відображались в його музиці. За всю історію, це приклад чи не найширшого емоційного діапазону в музиці, написаній однією людиною. Ця музика охоплює майже повний діапазон всіх людських емоцій та переживань. Тож, вона досить добре передає те, яким був він сам. Я просто не можу брехати і називати відверто потворне красивим. Коли відчуваю спрямовану собі ненависть, я готовий відплатити тією ж монетою. А можу ще навіть і зверху додати, і це все відображається в музиці, але задоволення мені це не приносить. Саме тому в мене язва, і я п'ю молоко. Думаю, музику Мінгуса можна вважати надзвичайно драматичним відображенням подій минулого та сучасного, а в окремих випадках навіть і майбутнього, на яке більшість його дуже поважних сучасників так і не наважились. Його музика поєднує в собі багато традицій, джазових традицій, але при цьому він не пав жертвою стилю. Його музика — це не бібап, не свинг, та й взагалі не будь-який стиль. Він особисто не визнавав ярлики на кшталт джаз або популярна музика. Або ритмен блюз, він називав це просто музика. Як ви відноситесь до експлуатації терміну джаз останнім часом? Чи не вбачаєте ви в цьому протиріччя? Ну, я гадаю, мені може не вистачити ефірного часу, щоб сказати все, що я з цього приводу думаю. Це як поділяти людей на звичайних і чорних. Називати музику джазом — це все одно, що називати людину нігером. Це просто ефемізм, який підміняє таке поняття, як музика. Тож, як би ви це назвали? Музика чорних? Та ніяк, чуваче, на хіба щось вигадувати? Цю музику винайшли в Америці, і гадаю, це те, чим вона і є. Американська музика. Так її називають у Європі. Мінгус, як мені здавалося, коли ми грали з ним разом, та й навіть до того, створював повноцінні композиції, в той час, як інші писали п'єси. І в тих композиціях можна було почути все. Він поглинав абсолютно все, що можна було вважати музикою. Швидкість, з якою він це робив, іноді просто вражала. А все, що він поглинув, кипіло та вирувало всередині нього та його музики. В його композиціях дуже сильно відчувається вплив всього того, на чому свого часу виріс, і я сам, коли тільки починав. Це і R&B, і госпел, ну і, звісно, джаз. Досить великий вплив на нього мала європейська класична музика кінця 19 століття. Йому подобався Джеллі Ролл Мортон, він любив індійську музику, іспанську музику. Але я думаю, окрім всього іншого, найбільший вплив на нього мав саме Дюк Елінгтон. В якийсь момент його підхід до музичної композиції значно змінився завдяки знайомству з музикою Чарлі Паркера. І він ніколи не зупинявся, хоча більшості людей важко уникнути самоповторів. Я думаю, він робив те, що більшість з нас намагається робити. Він постійно перевіряв, постійно екзамінував ті базові елементи, з яких складається будь-який вид творчості, які надають йому найбільшу силу.
Нечуване багатство і різноманіття. Просто якесь фантастичне попурі. Маса найдивовижніших інгредієнтів. І що вражає більш за все? Ті елементи не стирчать. Вони не кидаються в очі і не здаються чимось чужорідним. Якщо бажаєте таке порівняння, ці компоненти сублімовані, сполучені і синтезовані таким чином, що на виході утворюється Мінгус. Та грандіозна сила духу, з якою він займався своєю справою, це щире, справжнє прагнення постійно ділитися з усіма частиною себе, своїми емоціями. Це те, що особисто мені давалося дуже важко, навіть після знайомства з ним. Але сам Мінгус, він просто відчиняв свою душу і казав, дивіться, от що відбувається. Так, я живу одним суцільним життям. В ньому немає місця ані минулому, ані майбутньому, тільки зараз. Одне суцільне, розумієте? Його батько народився на одній фермі в Аризоні. Ферма належала сім'ї шведського походження, на яку працював темношкірий робітник-найманець. Щойно молода дівчина завагітніла, робітник втік. Незважаючи на це, дівчина вирішила залишити сина, виростила його, але щойно йому виповнилося 16, він також втік. Цей юнак, майбутній батько Мінгуса, одружився з афрокітаянкою. Вона і стала матір'ю Мінгуса, але, на жаль, померла, коли тому був лише рік і 8 місяців. Яким би дивним це не здавалося, але я пам'ятаю момент смерті своєї матері. Я лежав у ліжку і сав молоко з її грудей, аж раптом зрозумів, що відбувається щось не те. Я погано пригадую людей та інші обставини, але пам'ятаю, що мене взяли на руки і поклали в моє маленьке ліжечко. Я був голодний і плакав, але вона вже була мертва. Згодом його батько одружився вдруге з жінкою на ім'я Меймі. Жінка, яка виростила Мінгуса, і вона була афроіндіанкою. Годі й казати, що втрата матері в ранньому дитинстві сильно травмувала його. Тим не менш, мачуха, яка так і не змогла порозумітися з його батьком, зробила цю травму навіть глибшою. Я пам'ятаю, як мій батько вперше привів мою маму додому. А я все тільки ходив, дивився на них і думав, боже, як же ж це прекрасно. Мені кортіло всім на світі розповісти, як татові з мамою класно вдвох. От. І річ в тому, що в його батька була коханка. Власне, це і було причиною постійних непорозумінь з Меймі. І поки Меймі проводила весь свій час вдома з дітьми, батько Мінгуса непогано проводив свій час з якоюсь укуреною китаянкою, як вона її називала. В підлітковому віці він, як і всі ми, хотів бути частиною тусовки. Тому він помадив волосся, він прикидався мексиканцем, бо його шкіра була надто темною для білого, але водночас надто світлою для чорного. Моє волосся не було таким красивим і кручавим, як в них. Їхня шкіра була значно темнішою, вона навіть чорнішою, ніж в мене. І мало того, що я сам почував себе покручем, так мене ще й дражнили гімнокожим, а ні, напівжовтим гімнокожим виродком. Такий типовий невдаха. Жодна тусовка його не приймала. Він був нікому не потрібним аутсайдером, і звісно, це дуже прикро. Але він і сам це дуже гостро переживав. Він брав приватні уроки по контрабасу, і грав він файно. Дуже файно. Ну, а з іншого боку, я розумію чому. Бо він ночами напролюд тільки музикою і займався. Ну, і ми всі відчували, що одного дня він стане великим контрабасистом. Я досить непогано пам'ятаю те збудження, той подив, який пережив, коли дізнався, що він вивчав музику Шонберга, Стравинського та Бартока. На хвилиночку, Шонберг в 30-ті роки 20-го століття. Це період, коли його музику ще майже ніхто не грав і не чув. І ось вам, будь ласка, якийсь невідомий хлопчина з Уотс, Каліфорнія, сидить собі і вивчає цю новітню авангардну європейську музику. Я грав з Мінгусом десь у 40-ві, після того, як пішов з оркестру Джиммі Ланцфорда в Лос-Анджелесі. Джазових клубів в ті часи було дуже багато. Музиканти, в яких було побільше майстерності, завжди влаштовували джем-сешени, і Мінгус був одним із них. Так він і зростав, як всі ми.